10 квадратних метрів ми укладаємо плитки на суму аж 27 тисяч 800 гривень. Ми закупили ці плитки, власними силами виконуємо ці роботи. Попросили підприємця, який виконає безкоштовно ці роботи, не за кошти міського бюджету. Тому це активне обговорення про те, що хтось заробив щось і відмиваються гроші. Ну, я просив би на 27 тисячах 800 гривень. Я думаю, адекватно можна зрозуміти, що кошти ніякі не відмиваються. Мені соромно проводити в останній путь наших героїв. На площі центральній ми проводимо в останній путь. І коли була оця плитка перед виконавчим комітетом, коли стоять батьки, коли стоять родичі навколо труни, коли там калюжі, коли плитка розбита, і не дай Бог хтось перечепиться, мені соромно було дивитися. Тому я думаю і гадаю, і вважаю, що порядок починається з власного дому. Ми повинні зробити цю плитку, щоб нам було не соромно дивитися батькам, щоб нам було не соромно ці світлини, які з часом стануть історичними при похованні наших героїв. Ми будемо дивитися і на ту плитку розбиту, яка була до цього, яка ще покладена в 2005-2006 році, яка вийшла повністю в непригодність. Тому не хотів би і просив би не спекулювати на цьому, що ми там відмиваємо якісь кошти під час війни, укладаємо плитку. Наголошу, що це не такі значні кошти, але це буде якийсь мінімальний перспектабельний вигляд центрального входу в виконавчий комітет Смілянської міської ради. Я хотів би наголосити, що ми плануємо в наступному році взагалі, плани у нас перспективні, дай Бог перемоги, миру нам всім. Ми плануємо все ж таки, у мене і в передвиборчій програмі було, і в планах є реконструкція нашої центральної площі, повністю реконструкція, повністю переукладення плитки на центральній площі. Я думаю, що в разі настання перемоги ми продовжимо ці роботи, і в наступному році ми обов'язково зробимо нашу центральну площу візитівкою міста над Тясмином.